із запахом газу і під звуки зварювального приладу. Так зазвичай триває день майстра селища Кам'яний міст Олександра. Чоловік робить із газових балонів буржуйки для військових. Каже, з 16 років тримає зварювальний інвертор в руках. Відтак не вбачає в технології виробництва нічого надскладного. Привезли балони, я сверлю отверстие, заливаю воду через кран. Воно стоїть там час буквально. Потім я відкручую крани, заливаю воду, опять заливаю воду. І потім починаю різати. На виготовлення однієї буржуйки витрачає трохи більше години. Цією справою займається вже близько місяця. Балони йому раз на тиждень привозять волонтери громадської організації «Молодь майбутнє нації». На протязі 3 місяців нами було зібрано 135 балонів. З них 70 балонів було передано на Збройні сили України по їхнім запитам. А решту ми самі виготовлюємо буржуйки. Це людина, яка займається безпосередньо збором балонів. Спочатку в кол-центр наш дзвонять люди, які бажають передати такі речі нам. Потім формується список, людина їздить за адресами. Це села, це місто Первомайськ. Займаються збором балонів волонтери з літа. Наразі шукають нові балони. Окрім цього, передали на потреби ЗСУ близько 150 палетів. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.